2 січня на малу батьківщину у село Оленівка назавжди повернувся на щиті загиблий захисник України Микола Васильович Місько 1973 року народження. Про це повідомили у Рожищенській міській раді. Солдат-гранатометник 14-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України Микола Місько загинув 1 грудня 2023 року у результаті мінометного обстрілу в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Довгою була дорога героя додому, адже спочатку Микола Місько вважався безвісти зниклим. І лише за місяць після його останнього бою захисника провадили в його останню земну дорогу. Материнський крик відчаю та болю, здається, роздирає похмуре небо. По-чоловічому стримано тамує біль сивий батько. Це останні хвилини Миколи Міська на рідному обійсті. Йдеться у дописі. Провести Миколу Міська у останню земну дорогу зійшлися рідні, друзі, однокласники, знайомі, представники влади, військомату та побратими. На кладовище солдату Миколі Васильовичу Міську віддали останні військові почесті. Державний прапор України, який покривав домовину загиблого, представник військомату вручив синові Андрію, котрий теж захищає Україну як символ вільної і непоборної держави, за яку віддав своє життя його батько. Малими рученятами обіймала домовину наймолодша з дітей героя – Іванка. Війна змусила її серце страждати від переживань за рідну людину, позбавила її батьківської опіки. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.